вечора для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про основні події дня. Громадський порядок під час виборчого процесу в області 25 жовтня забезпечуватимуть 2000 правоохоронців. Вперше за останні 20 років з державного та обласного бюджетів на розвиток соціальних об'єктів Миколаївщини виділили понад 100 мільйонів гривень. Вогнеборців, котрі ліквідовували пожежу на автозаправному комплексі по вулиці Гречишникова, що сталося 2 жовтня, нагородили подяками і відзнаками міської ради. Далі про ці та інші події більш детально. Президент України Петро Порошенко провів зустріч із керівниками міжнародних моніторингових місій для спостереження за місцевими виборами в Україні, які відбудуться у цю неділю, 25 жовтня. Глава держави відзначив, незважаючи на те, що зазвичай місцеві вибори в Європі проходять без міжнародних спостерігачів, цього разу було прийнято рішення запросити їх. Більше ніж 1500 міжнародних спостерігачів від 14 країн та 14 міжнародних організацій братимуть участь у спостереженні за виборами. Ключова позиція, яку маємо забезпечити, це справа честі, це те, щоб вибір українських громадян був вільним, неупередженим, і ніхто не мав можливості вплинути на вільне волевиявлення. Дуже важливо, щоб це відбулося після того, як президентські вибори і парламентські вибори в травні і в жовтні минулого року відповідали найвищим міжнародним стандартам. Президент нагадав, що 9 вересня видав указ, яким зобов'язав органи місцевого самоврядування, правоохоронні органи зробити все можливе, щоб захистити вільний вибір громадян України. Глава держави відзначив, що розпочато реформу з децентралізації і органи місцевої влади отримали додаткові фінансові повноваження, а згодом висловив сподівання президент, після голосування змін до Конституції отримає додаткові повноваження в частині перерозподілу влади. Зараз завершується повне перезавантаження влади після президентських і парламентських виборів. І президент був переобраний новий, парламент оновився майже на 60%. І я також маю надію на те, що відбудеться таке саме перезавантаження і місцевих органів влади. Глава держави висловив сподівання, що ті, хто прагнуть дестабілізації ситуації в країні та її підриву із середини, не отримують підтримки громадян і побажав спостерігачам ефективної роботи у день виборів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила інформацію щодо порушень, які були виявлені від початку виборчої кампанії на місцевих виборах. Серед найпоширеніших – недотримання строків виготовлення виборчих бюлетенів, ведення нечесної передвиборчої агітації та випадки використання владних повноважень кандидатами. Помилки та неточності, які були допущені під час затвердження тексту виборчих бюлетенів, спричинили необхідність додатково надрукувати ще не вистачаючу кількість, а це – додаткові витрати та час. Відтак, у Первомайську 13 тисяч бюлетенів є непридатними. Коли дільниці почали звичайні збирательні участки, звертати увагу на те, що у нас нету бюлетних фамілій кандидатів, нету в двох дільницях, на двох округах не було фамілій двух кандидатов от нашого краю в городський совет Первомайська. Чотири округи вказали на те, що у них неправильне отчество напечатане в бюлетнях. Ну, на даний момент Первомайська городська комісія, як сообщає наш наблюдатель, вже поїхала за бюлетнями. Їм прийшлося перепечатувати 13 тисяч, около 13 тисяч бюлетнів було іспорчено. Що стосується порушень ведення передвиборчої агітації, найчастіше незаконна агітація проводилась шляхом виготовлення та поширення матеріалів не за рахунок коштів виборчого фонду. Тим більше, що комісії не дають інформації про фінансові звіти кандидатів. В плані інформації дуже важко, добиться від них предоставлення інформації. І от навіть від одного члена комісії в мій адрес звучало, що, мов, ви срываєте вибори, навіть тим, що я подаю запрос. Зафіксовані також випадки використання владних повноважень кандидатами у депутати, а також непрямий підкуп виборців через благоустрій прибудинкових територій, встановлення дитячих та спортивних майданчиків, роздачу продуктових наборів та подарунків. Наталя Приходько, Максим Сумененко, телевізійні новини Миколаївщини. Передвиборчий марафон, який тривав із 5 вересня, практично добіг завершення. Попереду
Власне, вибори, органи влади та правоохоронці зробили все можливе задля прозорості, чесності і демократичності процесу волевиявлення громадян в Миколаївській області. За перебігом подій слідкуватимуть дві групи місії ОБСЄ і тимчасові спостерігачі. Водночас правопорядок забезпечуватимуть 2000 міліціонерів. 25 жовтня в усіх районах на прохання управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області мобілізують техніку на випадок кризових ситуацій. Цього дня працюватимуть 921 виборча дільниця – міська та обласна територіальні і 20 районних. На охорону громадського порядку задіяно 2000 представників особового складу управління Міністерства внутрішніх справ. З 14 жовтня вони вже переведені на посилений режим несення служби. Без винятку усі відкликані з відпусток. Тим не менш, людей все рівно не вистачає. Крім того, у нас буде резерви, задля того, щоб ті гарячі голови, які вважають, що можуть щось зробити і зірвати десь виборчий процес, не думали, що у нас всі працівники міліції знаходяться лише на дільницях. В резерві у нас залишається батальйон «Миколаїв», спецрота міліції, бивший «Беркут», для кого не зрозуміло, да, і близько 250 осіб нам виділяє Національна гвардія України. Крім того, нам допомагають наші колеги з управління головного ДСНС і близько 250 працівників служби спасіння будуть чергувати на виборчих дільницях. І нам допомагають близько 500 представників громадських формувань. Безпосередньо під час голосування правоохоронці, згідно з законом, не можуть знаходитись у залах. Вони чергуватимуть поруч і з'являтимуться на вимогу голови дільничної виборчої комісії, його заступника або секретаря. Після 20-ї години, коли стартуватиме підрахунок голосів та оформлення документів, співробітники міліції охоронятимуть мішки з бюлетенями. Павло Москальов, Артем Білібов, Сергій Єрмаков, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський десант волонтерів йде на місцеві вибори. Люди, які показали згуртованість та ідею, допомагаючи українській армії, готові працювати і на добробут наших городян. Пані Ольга Вербицька – відома волонтер у Миколаєві. На передову жінка разом з однодумцями возить теплі речі, харчі та військову амуніцію. Про свій вибір балотуватися на виборах говорить дуже просто. Глядя на эти бигборды, на эти листовки, на эти лица, понимаете, мы поняли, что стоять в стороне мы не имеем права. Потому что, спасая страну от внешнего агрессора, мы можем потерять страну из-за внутреннего агрессора. Волонтери підтвердили, лише спільними зусиллями можна здолати будь-які перешкоди. Наступний крок – зламати систему та свавілля чиновників. Дорогие мои николаевцы, дорогие мои жители области, я убедительно вас прошу, услышьте меня, услышьте, поймите и примите правильное, мудрое решение. У каждого из нас есть прошлое, и его надо любить, о нем надо помнить, с него надо делать выводы. Но никогда и никому нельзя жить прошлым, ибо дорога в прошлое – это дорога в никуда. Вибір залишається лише за городянами. Головне – зробити його правильним. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк побував з робочим візитом у Берліні, де відкрився українсько-німецький економічний форум. У рамках візиту відбулись переговори українського прем'єра з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. У центрі уваги керівників обох урядів перебував увесь комплекс питань двостороннього співробітництва, процес мирного врегулювання, зміцнення економічної взаємодії, підтримка ходу економічних реформ і внутрішніх перетворень у нашій державі, безпекова співпраця. Участь в українсько-німецькому економічному форумі взяли понад 600 представників українського бізнесу та провідних німецьких компаній, які зацікавлені у започаткуванні, розширенні та розвитку співпраці з Україною. Сьогоднішня наша зустріч, вона не просто про економіку. Це чіткий сигнал політичної і економічної підтримки українського народу. Пані канцлер, я хотів би розпочати свою промову зі слів особистої подяки вам за ваше сильне лідерство, за вашу підтримку. Український народ і український уряд це знає. І цінує.
Продовжуючи серію світових заходів для відкриття інвестиційного потенціалу України, Берлінський форум став масштабним міжнародним зібранням для інформування іноземних партнерів про хід реформ в нашій країні. Досягнуть результати та перспективу подальшого залучення капіталу в розбудову національної економіки. Під час виступу канцлер Німеччини зауважила, що важливою передумовою для подальшого розвитку економічних відносин є продовження Україною реалізації необхідних реформ. Меркель відзначила, що в Україні існують надзвичайно гарні можливості для модернізації інфраструктури і, зокрема, у сфері енергетики. В Україні є прямі угоди між Україною і країнами-членами Європейського Союзу. В Україні є пряма угода між Україною і Росією і зимовий пакет, про який щойно згадала пані канцлер. В минулому році ми започаткували, і це була персональна заслуга канцлера, що нам вдалося підписати трьохсторонній зимовий пакет. Дякую, пані Меркель. В рамках Українсько-німецького економічного форуму в Берліні підписано кредитну угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на 300 мільйонів доларів на закупівлю газу у європейських трейдерів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше за 20 років із державного та обласного бюджетів на розвиток соціальних об'єктів нашої області було виділено понад 100 мільйонів гривень. Як саме засвоюють ці кошти, перевіряв голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Міріков. Виділені кошти в першу чергу пішли на реконструкцію лікарень, шкіл, інтернатів, дитячих садочків, будинків культури. Лише у Жовтневому районі на цю справу направили понад 10 мільйонів гривень. Це ітоги децентрализации экономической, которая сегодня происходит в Украине, в Николаевской области. Мы видим, насколько мы становимся ресурснее, и я уверен, что в следующем году, в 2016 году, у нас этот ресурс будет увеличен. Мішково-Погорілівська санаторна школа-інтернат – один із об'єктів, який фінансується за рахунок програми розвитку області. На його реконструкцію виділили понад 800 тисяч гривень. Коштів вистачило на заміну вікон. Мы эту работу вели на протяжении уже более 10 лет. И вот сегодня я могу сказать, что все в МПГореловской санаторной школе-интернате это 9 отдельно стоящих больших зданий на территории более 4,5 гектаров. Все окна заменены на металлопластик. Програма розвитку регіону працює, і позитивні зрушення відчувають не лише мешканці обласного центру, а й жителі маленьких населених пунктів області. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І напередодні Олімпійського року з обласного бюджету було виділено 2 мільйони гривень на розвиток спорту Миколаївщини. Це дало змогу профінансувати найбільш проблемні питання, з якими щодня стикаються спортшколи міста та нашої області. Таке необхідне професійне екіпірування отримала і обласна школа фехтування. Школа з фехтування – це сучасний позашкільний заклад спортивного напрямку, який постійно готує гідних фехтувальників, резерв збірної команди України. Щорічно ази фехтувальної майстерності тут вивчають 300-350 учнів віком від 8 до 23 років, з якими працюють 26 тренерів-викладачів. Профінансували з бюджету і нове екіпірування для Ольги Харлан, в якому вона виступатиме на майбутніх Олімпійських іграх. Ми отримали екіпіровку для Олі Харлан. В першу чергу це спеці, в яких вона фехтується, спеціальне фехтувальне обладнання, електромаска фехтувальна, безпровідникова футболка, електрокуртка, фехтувальний костюм. Для спортсменів школи фехтування придбано необхідне обладнання на загальну суму більше 108 тисяч гривень. По потребі спортсменам ми намагалися розділити в рівних, звісно, що в рівних долях, але різне обладнання по-різному коштує, тому суми відрізняються. Форму та обладнання закупили у венгерській фірмі, яка вже довгий час співпрацює з фехтувальною школою. Зараз до складу збірної команди України входять 23 миколаївських спортсмени. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вогнеборців, котрі ліквідовували пожежу на автозаправному комплексі по вулиці Гречишникова, що сталося 2 жовтня, нагородили подяками і відзнаками міської ради. Рятувальників нагородили за проявлений професіоналізм та мужність, злагодженість і чіткість дій при проведенні пожежно-рятувальних робіт.
Того дня вогонь охопив два бензовози. Це сталося поблизу автозаправної станції. Рятувальники добре усвідомлювали загрозу, яка виникла внаслідок пожежі. Тож діяли швидко і злагоджено. Нелегка боротьба з вогнем тривала більше 3 годин. Завдяки оперативному реагуванню та професійним діям підрозділів головного управління ДСНС України Миколаївській області незалежній взаємодії між оперативно-рятувальною службою та органами влади вдалося не допустити збільшення площі пожежі та мінімізувати її наслідки. Почесні грамоти Миколаївського міського голови отримали 5 співробітників державних пожежно-рятувальних частин, які брали участь у ліквідації пожежі. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Про енергозбереження та енергоефективність як орієнтири сучасного розвитку говорили у Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова під час засідання наукової студії. Вже не перший рік питання обмеженості природних ресурсів та економного їх використання турбує як науковий світ, так і представників влади різних рівнів. В рамках засідання розглядалися такі питання, як інновації у науково-дослідній діяльності вишів Миколаєва, впровадження та використання енергозберігаючих технологій в області та альтернативні джерела енергії. Будуть практичні напрацювання, які можуть надати далі науковцям можливість друкувати, говорити і надавати пропозиції для уже практиків і виробникам. В рамках наукової студії розглядалися питання енергозбереження, їх видів та практичне застосування. Серед іншого, учасники заходу заслухали доповідачів-практиків, винаходи яких можуть отримати практичне застосування. Использование непосредственно солнечного излучения для нагревания воды в гостинице «Агросвита». У нас есть проект по университету, инвестиционный проект, который сейчас находится на рассмотрении в экономическом отделе обладминистрации и готовятся документы на бюджетное финансирование этого проекта. Найбільш юним доповідачем став учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 24, вихованець Миколаївської міської станції юного техніка Олег Дудко. Юнак власноруч сконструював сонячний повітряний колектор, який був зроблений буквально з нічого. На його виготовлення Олег витратив кілька годин та всього 7 доларів. Ціна аналогічного, тільки заводського колектору з Європи коштує близько 600-700 євро. Но сейчас, когда у нас дорожают постоянно цены на топливо, любое это твердое топливо, уголь, там, древесина или газ тем более, то сейчас многие люди, узнав о этом приборе и простоте его использования, могут задуматься. За словами працівників бібліотеки, подібні наукові студії найближчим часом відбудуться в усіх бібліотеках області. А їх результати та практичні проекти найближчим часом можна буде побачити на сайті Миколаївської обласної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А з 1 листопада у Врадіївці розпочинає свою роботу центр «Завтра», завдання якого – виявлення природних обдарувань у дітей шкільного віку. З 1 листопада у Врадіївці розпочинає свою постійну роботу «Центр завтра», який вже кілька років працює у місті Первомайськ Миколаївської області. Використовуючи діагностично-проєктувальний комплекс «Універсал», фахівці «Центру завтра» допомагають дітям шкільного віку виявити їх здібності та визначитися з вибором майбутньої професії. Родители приводять к нам своїх дітей, подростків. Спочатку вони проходять світовий тест Люшера на емоціональне стан, в котором находятся дети, для того, чтобы проверить, могут ли они в дальнейшем приступить к тестированию. Вот. Потом дети проходят ряд тестов, и психологи определяют их способности, одаренности, таланты и, возможно, даже будущую профессию, к которой склонен ребенок. Зачастую родители не догадываются, какие таланты скрыты в детях. И центр «Завтра», который у нас работает в Первомайске, и работает во Врадиевском районе, и в других районах области выездным способом, он помог уже тысячам детей найти себя в будущем, тысячам детей определиться со своей будущей профессией. В Доме культуры мы работаем во Врадиевке, приезжаем специально. Вот последний наш визит около 70 детей приняли, их привели родители и ждем их также в дальнейшем. Тестування дітей у центрі «Завтра» проводяться як в індивідуальному порядку, так і колективно у співпраці з керівництвом шкіл. Тестування відбувається безкоштовно.
Записатися можна за телефоном 093 362 1725. Як бачать сучасні діти дотримання законів нашої держави, виявляється, маленькі громадяни України помічають усе і роблять доволі дорослі висновки. Це показав конкурс малюнку «Закон очима дітей», ініціатором якого виступило Головне територіальне управління юстиції Миколаївській області спільно із Луганським державним університетом внутрішніх справ. Понад 50 робіт надійшло на розгляд журі. Намальовані олівцями і фарбами, з використанням аплікації малюнки відображали всі аспекти діяльності юриста. І в кожному малюнку прослідковувалось одне – діти сподіваються на захист, а в особі суддей, поліцейських бачать саме тих, хто допоможе і вбереже від зла. Я нарисувала женщину-суддю, яка на плечі сидить сова, і вона держит в руках чашу весов. А своєю юбкою вона укриває жителів міста або села. Вона хоче їх як захистити від плохого. Моя робота була присвячена тому, що кожен ребенок має право на сім'ю. І в цій сім'ї про нього повинні хорошо о ньому заботитися. Розглядаючи малюнки, на думку спадає класична фраза «Вустами дитини промовляє істина». Зображуючи роботу юристів, діти категоричні. Ці закони повинні знати і діти, і взрослі, і їх виконувати. Якщо закон – це головне, то значить, дитина повинен його знати, а взрослі – тим більше. Цивілізоване суспільство завжди націлене на майбутнє, і одним з пріоритетних завдань є підготовка достойної зміни, зокрема юридичної когорти. Для цього і проводяться подібні конкурси. Ці найменші наші члени суспільства, які бачать світ по-іншому. І, можливо, вони нам, дорослим людям, можуть запропонувати свої бачення і законності, і правопорядку, і розвитку суспільства в майбутньому. І ці маленькі діти, які ростуть, і завтра вони стануть дорослими. Можливо, хтось з них обере професійний шлях правника. А кращі з кращих отримали визнання у вигляді дипломів, грамоти, подяк, які вручили начальник Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Роман Возняк та доцент кафедри загальних юридичних дисциплін Луганського державного університету внутрішніх справ, кандидат історичних наук Іван Загоруй. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок випуску покажемо вам відеокадри, які полоскочуть нерви та додадуть адреналіну в кров. Відчайдух покатався на лижах схилом діючого вулкану Етна. Щоправда, останні виверження відбувались у травні. 28-річний інструктор Клаудіо Ланзафаме влаштував собі екстремальне катання на схилах активного вулкану Етна, що в Італії. Вулкан розташований на острові Сицилія і є найвищим та найактивнішим у Європі. Попри це, чоловік зважився з'їхати з його схилу на лижах. Попри небезпеку виверження, щороку на Етні катаються любителі адреналіну. Востаннє виверження Етни відбувалося у травні 2015 року. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних звісток і, звичайно, приємних вихідних. Будь-що. До зустрічі!